Це мені Альона повну з горою вже наляла, я собі випила. Ну дай Боже здоров'я мені і всім. Давай на На здоров'я, здоров'я. тіть Маня, а ви ж теж в вересні. Ага, і пропустили. А ну давайте вінце А ну, беріть. Або на бабі Мані, де сядете там звідти. Вересні ставай, Чули? наливай. На бабі Мані, де сядете там Та звідти. чого ти так дорого? Зараз тут беремо. О, бачиш? О, бачиш? Випий до дна, ми наємо О, ще Галина, вставай, вставай, випивай. Хоч закусуйте, бо ви п'єте без закуски. Випий до дна, ми наємо ще вина, Ще й на такий вставай, праздник вставай, Випивай, випивай. випивай. Я кажу, наливайте. Народився в жовтні, ставай, наливай. Ні, 21. Народився в жовтні, ставай, наливай. Да, друга Випий до дна, ми наємо а що у нас ще то вина, А вставай. друга? Матушка, заспівайте много літа нам ще.